як у всіх районах Львівщини, є завжди проблеми базові. По деклараціях багатий підприємець пішов в обласну раду, в обласну державну адміністрацію. Чому? Було би фантастично. Всі 64 просто б зрозуміли, що не хочуть вбивати свої машини по цій дорозі. Це проект «Живий Львів. Наша локація. Твоє місто. Наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців». Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Юрій Холод, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації, кандидат до депутата до Львівської обласної ради. Вітаю вас. Трішки зачитаю вашої біографії. 29 років неодружений, профільний заступник з туризму, фізичної культури і спорту, служби у справах дітей, управління капітального будівництва, раніше архітектури, ЖКХ та екології. Одразу хочу почати з того, що нещодавно минув рік, як ви на посаді заступника голови Львівської обласної державної адміністрації, що вдалося зробити за цей короткий термін? За цей короткий термін, по-перше, вдалося реально дотриматися всіх програм. Ми змогли їх виконати навіть понад 100% по минулому році, і в цьому році плавно рухаємося до виконання. Звичайно, є свої нюанси, це ковід, він вніс свої корективи, але є багато досягнень. Одне з них – це створення управління культурної спадщини. Це дуже важливо для нашої області, і тим більше вже вдалося цього року отримати можливість доступу до державних коштів в напрямку культурної спадщини. Це програма «Велике будівництво» в напрямку культури, і завдяки нашим зусиллям, я думаю, спільним, ми змогли досягнути успіху в цьому напрямку. Програма «Велике будівництво». Які культурні пам'ятки будуть реставровані цього року і чи збільшиться кількість їх? Ми подали близько 20 об'єктів, які знаходяться на балансі в нас, в адміністрації, і ще подали об'єкти, які знаходяться на балансі в міністерства і в підпорядкуванні в галереї імені Бориса Возницького. Це замки, які всі знають, Олеський, Підгорецький, Золочівський, вже тепер Жовківський замок. Ці замки золотої підкови, які потребують негайного просто втручання, бо вони просто руйнуються. Я думаю, що ці об'єкти, які ми подали, отримують значну кількість фінансування. Скільки ще об'єктів потребують реставрації зараз заморожені, скажімо так? Це болюче, чесно, питання для мене особисто, бо в області понад 8 тисяч пам'яток і 90% просто руйнуються. Так? А ще, я думаю, ще така ж кількість є пам'яток, які не виявлені, які існують, але вони просто, ніхто не знає, що це пам'ятки архітектури, культурної спадщини, археології. Тому спільними зусиллями ми, спільно з архітекторами, з експертами в цій галузі, культурознавцями, священниками, іншими експертами в галузі, працюємо над цим проєктом. Це дуже важкий проєкт, але ми впевнені, що маленькими кроками досягнемо успіху. Важкий проект, але чи достатньо на нього коштів? Скільки взагалі коштів виділяється цей проект? Коштів, можна сказати, мізер. Донедавна існувала тільки обласна програма. Це до 20 мільйонів гривень. А щоб зрозуміти, то тільки один об'єкт може потребувати від 100 і вище мільйонів гривень на це. Тому цих коштів є дуже мало, і вони використовуються сугубо на об'єкти, які вже негайно потребують втручання. Якщо шукати в Гуглі, то ви досить багато пишете блогів про пам'ятки архітектури, їхню реставрацію і тому подібне. Для вас особисто, які найболючіші пам'ятки є? Найболючіше питання навіть не в самих пам'ятках, а в тому, що громади не мають байдужі до цих пам'яток. Громади мусять цінувати ту історію. Громади і кожен з нас має розуміти, що ця пам'ятка нам дала. Бо саме на цій пам'ятці культурної спадщини колись здобувалися якісь перемоги. Там були жили чи королі, чи принці, чи там просто вона існувала вже тисячоліттями, де наші предки ховалися від інших військ. Ніхто цієї історії не знає, а ми маємо її цінувати. Тому кожна пам'ятка, вона є безпосередньо для мене важливою. І важливо її зараз зберегти
як мінімум, в тому стані, який вони зараз знаходяться. Чи громади свідомо допомагають владі зберігати ці всі пам'ятки, долучаються своєю громадською активністю? Дуже мало. Відверто, мало громад ініціативних, а ще менше тих, які готові витрачати кошти платників податків, кошти кожного з вас. Тому я б хотів, щоб після виборів допомогти громадам в розвитку стратегій цих громад в напрямку культурної спадщини. Це потрібно. Їх потрібно цінувати. Вони не обов'язково мають бути сугубо там, не знаю, музеями чи якимось об'єктами, куди відвідують туристи. Там можуть проводитися заходи, там може відбуватися маса подій, які дасть можливість привернути увагу до цих пам'яток. 43 амбулаторії планую зараз будувати. Правильно, скільки вже збудували і що ще планується зробити? В плані медицини. 43 амбулаторії по плану. 20 уже збудованих. Частина з 23 залишених уже передані громадам. Це та кількість амбулаторій, які в першу чергу ми зобов'язані передати громадам уже. Яка історія цього? З 2018 року існує програма розвитку сільської медицини. Завдяки їй ми будуємо амбулаторії, закупляємо обладнання і автомобілі. Що вже зроблено? Минулого року ми, як тільки я прийшов, побачили, що багато процедур, багато підрядників просто нічого не роблять. Було розірвано частину договорів повністю і оголошені нові торги. Так, нам вдалося вже 20 закінчити. Порядком 10 вже готові до відкривання. Частина є в судах. Тому що підрядники подавали на нас в суд, і не кожен з них готовий розпрощатися з цим об'єктом, але не кожен з них готовий його і завершити. Чому стояло це будівництво і чому нічого не будувалося? Підрядники так холодно поставились до цього? Маєш бути якісь причини? Я думаю, що якісь певні домовленості попередні, чи можливо, просто ті підрядники, вони справді не мають можливостей. Ми зразу перевірили кожного з них по тому, скільки в них є робочої сили, скільки кожен з них має техніки, так? Як кожен з них реалізовував попередні проекти. І що найважливіше, чи вони були здані в експлуатацію. Бо одне діло сказати, я був там підрядником, а друге діло завершити об'єкт. Це зовсім різні речі. Тому вони були перевірені і тому з ними розірвані договори. Що далі? Буде з сімейними амбулаторіями, чи вони повністю укомплектовані, чи є машини швидких? Машини всі. 269 авто ми вже закупили. З цим порядок. З амбулаторіями не усі будуть зараз завершені. Частину буде передано в такому стані, як вони є, громадам. Але вони потрібні громадам, бо саме це є основа того надавання базових медичних послуг. Тому ми максимально завершуємо до кінця цього року всі амбулаторії, що є, і передаємо їх на баланс громадам. Щодо комплектації амбулаторій, що туди входить? Чи повністю всі укомплектовані? Майже всі укомплектовані, але порядком 8 є не укомплектовані. Чому? Тому що колись кошти, які були виділені на ці об'єкти, зараз їх недостатньо, щоб завершити ці. Тому, якщо громада має можливість, вони можуть дофінансувати це, а є частина громад, які не мають коштів, так? Жидачівський район. Я не розумію, навіщо було стартувати там цю амбулаторію, так? Але не ми погоджували базові проекти. Але точно впевнений, що громадам не зовсім потрібні ті зараз амбулаторії, бо вони не готові навіть співфінансування виділити. А це важливо. Це такі умови програми, і в принципі громада має цінувати ті кошти, які вони вкладуть теж в цю амбулаторію. Чиновники часто звітують на тому, що зроблено за державні бюджетні кошти, скажімо так. Вважаєте це справедливо? Так, точно. Я вважаю, що тут важливо показати, як вони реалізовували ці проекти. Яскравим прикладом є в нас зараз використання коштів на будівництво і ремонт доріг. 25% економії. Так можна тоді порівняти, як раніше було, як є зараз, а як можна було без цих наших менеджерів впроваджувати ці програми. Так є чим хвалитися. І цим варто хвалитися. Бо не просто, якщо б існувала просто програма і просто кошти, яка би була реалізація?
не факт, що була би хороша. Тому є чим хвалитися, і на сьогоднішній день наша команда може цим похвалитися. Давайте так, що робили поза програмою і поза своїми обов'язками? Можливо, щось зробили таке? Є точно. Дрогобицька соливарня. Люблю місто Дрогобич, і коли вперше почув, що там є проблеми з цим об'єктом, його хотіли продати. До Нового року питання стояло гостро, бо цей об'єкт вже був на приватизації в фонді державного майна, але завдяки тому, що наша команда, депутати, уряд спільними зусиллями попрацювали, ми змогли забрати звідти цей об'єкт. Зараз питання в тому, що туди потрібен якісний керівник, я впевнений, що він там буде, і розвивати цю територію не просто як промисловий об'єкт, а як туристично-інформаційний об'єкт. Дрогобич – класне, круте місто, яке потребує такої території, де турист може прийти, провести свій час, витратити кошти так, і побачити також, як все-таки на соливарні колись давно добували цю сіль. Крім того, паління листя. Ви знаєте, ситуація минулого року горіло все, а весною цього року ще більше. І це дуже для нас було критичним, бо Львівщина просто палала. Кожен день поза 100 пожеж. І ми всі разом, і це дуже класно, ми показуємо, як ми взаємодіємо з Києвом. Ми всі разом доопрацювали проєкт закону, який дав можливість збільшити штрафи і зменшити кількість пожеж. Зараз тим вже можна похвалитися. Це наші ініціативи. Сказати, що це наші обов'язки, та ні, навряд. Закони пишуть депутати Верховної Ради. Так. Але нас є потреба. І ми взаємодіємо правильно з депутатами Верховної Ради, з урядом, і разом даємо результат. Який був штраф і який він зараз є? Він був, зараз він мінімальний штраф від 3000 гривень, а був 170 гривень. І ми розуміємо, що це кардинальна різниця. Хочу, аби ви зараз пояснили мені цю історію, коли вас пропонували учасником мера Львова, але тоді щось пішло не так. Тоді ковід. І відповідно, я спілкувався з людьми, які були контактними. Я відчув слабість, і температура піднялася, втрата нюху, і мені прийшлося відмовитися на той момент, бо я відчував, що, напевно, все-таки прийдеться покарантинити якийсь певний проміжок часу. Але я впевнений, що я ще поборюся. Ви йдете на вибори від «Слуги народу», і думаю, це не дивно, в принципі, тут все зрозуміло. Плани на рік. Що ще плануєте зробити? Ну, як мінімум, є дуже багато проєктів, які вже розпочаті. Їх потрібно завершувати і продовжити. Крім того, мій досвід, я на цій посаді не просто відповідав за різні департаменти. Мені і головою прийшлося бути якийсь проміжок часу. Недовго, та? Але відповідальність нести можу. Тому я з тих депутатів, які будуть розумітися у всіх галузях. І я зможу правильно реалізувати ті програми і бачення того, як в області це потрібно. Тому роботи не початий край. Чому саме від третього округу? Третій округ мені дуже близький. Жовква, це там Жовківський район, Кам'янкобузький. Та, в Жовківському районі в мене мої рідні, близькі з Куликова. Та, мені дуже близько ці проблеми, які вони там несуть. Крім того, також Жовківський замок в Перемишлянському районі є Свірш. Це, та, вони для мене настільки ці проблеми відомі, і я знаю точно, як з ними боротися, і вже такий великий проміжок часу допомагаю там, на місцях, то я думаю, що все-таки по цьому округу зможу найкраще себе реалізувати. Цікаве для мене питання. По деклараціях багатий підприємець пішов в обласну раду, в обласну державну адміністрацію. Чому? Для чого це вам? Багато хто з моїх рідних і близьких задає це мені запитання. Я спочатку сам собі ставив це питання. Але відповідь очевидна. По-перше, ну, хто як не я. 29 років я, Україна, незалежність, ми однолітки. І тільки молоді мають цей драйв і оцю тугу робити зміни. А зміни зараз необхідні.
коли Революція Гідності, я був учасником, спілкуюсь постійно з волонтерами, з громадськими активістами, і не можу їх підвести і себе також. Я зрозумів, що варто зараз іти і робити зміни. Тим більше, пропозиція була безкоштовна, а це важливо. Та? Ми розуміємо, що, напевно, посади щось колись коштували. Але я точно і впевнено можу сказати, що я прийшов з цією командою без жодних фінансових вкладень. І готовий працювати для розвитку Львівщини. Так, часу це багато займає, але результат теж є. На вашу думку, чи є вас потрібний досвід? Досвід більше, ніж достатньо вже зараз. За рік я зрозумів усі галузі. Усі галузі, і екологію, і житлово-комунальне господарство, і архітектуру, містобудування, а також і спорт, і туризм, те, що для Львівщини важливо. Я впевнений, що саме цей досвід можна перекласти на реалізацію успішних проєктів. І успішну реалізацію не сугубо, а й фінансову реалізацію, щоб ці проєкти давали нові можливості, нові робочі місця. Тому впевнений, що цього більше, ніж достатньо, щоб стартувати. Проекти, ми почули про проекти для дороги, культурні спадщини, проекти для малозабезпечених. Чи було щось і що було зроблено? Так, для мене це питання теж таке більш особисте. Проекти для дітей, які позбавлені батьківського піклування. Це, я не знаю, хто був і бачив інтернати. Але це боляче, так. Коли ці діти там виростають, і десь, напевно, власний досвід показує те, що я би хотів, щоб цих дітей якомога було менше там. І зараз, на сьогоднішні дні, можна похвалитися, що ми купили понад 250 квартир для учасників АТО і дітей-сиріт. Ми працюємо зараз над тим, щоб цифрувати чергу для дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми працюємо над тим, щоб якомога більше дітей отримало нові можливості. Ми працюємо над тим, щоб кількість інтернатів взагалі зменшувалась. Ми будуємо ДБСТ, МГБ, ми працюємо над патронатними сім'ями. Це важливо. Інтернатні заклади – це, я не скажу, що це радянські, але це більш застарілі форми закладів. Так? Дітям потрібні сім'ї, вони мають виховуватися біля мами, біля тата, коли є любов, тепло, коли вони знають, до кого прийти і порадитися. А в інтернатах цього нема. Тому це для мене особисте питання, над яким я щиро працюю і хотів би, щоб ця кількість дітей в нас області щодня зменшувалася. Створюється велика кількість будинків сімейного типу. Чи як, на вашу думку, побороти ту проблему соціалізацію дітей в інтернатах? Скажімо, бо вони виходять з них, не завжди вміючи доглядати там за собою, що стосується годування їжі, такого побуту. От тому я й хочу, щоб інтернатів було менше, щоб діти виховувалися в сім'ї. І вони після цього дуже легко виходять в соціум. Так, після інтернатів їм важко, вони не можуть зрозуміти і довіряти їм важко людям. Коли вони виховуються в сім'ї, вони легше соціалізовуються. Так? Наше основне завдання, щоб та сім'я, яка відчуває, що не може виховувати, допомогти їй в цьому. Допомогти в тому, щоб якщо, наприклад, батько випиває, чи в матері якісь проблеми, щоб наші служби, наші програми зробили так, щоб вони покращилися, дати їм можливості, дати їм і фінансові можливості. Тому в першу чергу основне завдання сім'ї. Дитина має виховуватися вдома. Можливо, не у своїх біологічних батьків, але це вже інше запитання. Але від батьків вона має отримувати любов, тепло, пораду і виховання. Неодноразово, напевно, відвідуєте округ, куди балотуєтесь. Які проблеми є в мешканців, жителів районів і потреби? Як у всіх районах Львівщини, є завжди проблеми базові, такі як проблеми з водопостачанням, з світлом, проблеми з каналізуванням. Але в кожного округу є якась своя ще особлива проблемка. Так? До прикладу, місто Жовква. Дуже люблю це місто. Так? І вважаю, що воно має стати після Львова номер один. Чому? По-перше, дуже близько, туристичним. Так, Львів – туристичне місто. Так? А Жовква мала би бути наступним містом після нього. Чому так? Там є дуже класний, крутий замок.
в Жовкви є своя історія, незабутня історія. Так? Крім того, Жовква, вона просто насичена оцим таким бажанням туди приїжджати і там проводити свій час. Є гарна площа, то є. Але поки що недостатньо цього господаря, який там є. Варто, щоб туди долучалися всі, щоб допомогти з оформленням площі, допомогти з фасадами будинків, допомогти з відкриттям там закладів, ресторанів, кафе, щоб туди люди хотіли приїжджати, проводити свій час. Підприємств там мало, тому я би бачив, що там класні перспективи розвитку, до прикладу, туристів, туристичного напрямку. Такі проблемки є в кожному з регіонів. Перемишляни, так? От всі думають, де буде знаходитись Львівська районна рада. А в мене є пропозиція, щоб вона знаходилась в Перемишлянах. Тоді би всі 64 депутати захотіли зробити нарешті цю дорогу. Бо суть в чому? Кожен депутат завжди тягне на округ якийсь свій клаптик дороги. Так? А тут було би фантастично. Всі 64 просто би зрозуміли, що не хочуть вбивати свої машини по цій дорозі. Вона є не сама найкраща. Я вважаю, вона має бути зроблена. І так можна взяти кожну територію, де в кого є які проблеми. Городок можна теж рекреаційно розвивати. Так? Прекрасна територія, близько до Львова. Львів змінив межі. В кожної з територій є своя проблема. Я готовий над цим працювати. Але тільки спільно з громадою. Саме в громадах зараз буде великі повноваження і великі фінансові ресурси. Але якщо ми зможемо разом, я, громади, спільно з колегами з уряду, з міністерств, це реалізовувати, буде супер. Чому такі проблеми, як світло і вода, так довго вирішуються? Невже це є щось грані фантастики зробити добре електроенергію постачання і води? Я думаю, не є на грані фантастики і впевнений, що це швидко вирішується. Але не у всіх громад ці проблеми є наявними. Так? Напевно, не всі голови сільські, селищні спілкуються до кінця, не всі розуміють ці проблеми, не кожен з них хоче доносити цю проблему. Є ряд голів, які регулярно в адміністрації про це говорять, а є ряд, які просто кивають головою, що нічого не можуть зробити. Ці проблеми швидко вирішуються. Вони просто доносяться до адміністрації, збирається нарада, кличуться всі учасники наради і ставиться основні завдання. Виріште це. Вони точно швидко вирішуються. Але бажання найважливіше. Наші громади, наскільки вони можуть бути привабливими для інвестора і як можна залучити цього інвестора? У нас є чим залучати інвестора? Точно. Ну, я ще моя любима тема туризм. Так? І в нас є просто мега багато об'єктів, які потребують уже фінансових інвестицій. Але для цього мають бути, ще раз наголошую, громади і ініціатори цього. Тому що, до прикладу, на Сколівщині у нас є палац, який зараз, завдяки спільними зусиллями, нам вдалося забрати для туристичного інформаційного центру. Він вже потребує інвестицій. Ми точно впевнені, що можемо здавати в оренду частинки палацу для бізнесу. І таких об'єктів є багато, сотні є. Важливість є просто того, наскільки громада про це говорить, як вона це хоче реалізувати. І тут ще важко не забути, що є багато гарантів, на які громада може сама подаватися і сама це реалізовувати. Але не хочуть цього робити, не можуть цього робити, знаходять тисячу причин, чому це не варто робити. Як колишній бізнесмен, можливо, знаєте, як збільшити кількість робочих місць, аби все ж таки молодь не виїжджала туди за кордони? Це елементарно для Львівщини. Чому? По-перше, ми дуже близько до кордонів. Біля нас Європа. Нам потрібно впровадити систему хабів, так? Складських хабів. Нам потрібно допрацювати. Зараз вже, до речі, ми щиро раді, що в Києві допрацьовується чинне законодавство в напрямку створення логістичних комплексів, так? І це дасть можливість сюди заходити інвесторам, створювати нові робочі місця. Вони хочуть це. Не просто там дротики перекладати, а це мають бути якісь ще інтелектуальні продукти. Так? Це можуть бути будь-які продукти, які пов'язані з IT-технологіями. Так? У нас дуже багато крутих IT-експертів.
але вони мусять тут генерувати продукт, а не просто якусь основу. Тобто додану вартість має бути. Ну, я вважаю, що нам потрібно розвиватися в двох напрямках. Перший – це промисловість, яка може створитися на основі класних логістичних хабів, де будуть знаходитися і виробництво, і складські потужності. Друге – це інтелектуальний продукт. Ми створені для цього, щоб тут їх генерувати. На вашу думку, ми вже багато разів згадували про те, що щось там не дочули, громада не хоче. Чи добре налагоджений цей ланцюжок, коли та громада, мешканець громади, не може достукатись до цієї верхівки, або навпаки, верхівка не може достукатись до громади? Чи не поламаний десь цей ланцюжок? Поламаний. Чому? Зараз існуючі сільські, селищні голови, чи навіть міські, не усі мають щире бажання зробити зміни. Їх влаштовує існуючий темп реалізації тих чи інших програм, чи реалізації розвитку міста, чи села, чи селища. Їх це влаштовує. Немає ініціатив. Всі, що мають ініціативи, всі щодня і регулярно спілкуються з нами, з колегами з Києва, з міністерством, бо вони мають до цього повний доступ. Школи і садочки в громадах. Громади зараз збільшуються. Попит, кількість, дякувати Богу, дітей зростає. Чи вистачає шкіл, садочків, чи будуються нові? В області достатньо. Я думаю, більше проблема міста. Містам прийдеться думати про будівництво нових садочків і шкіл. В області більше, ніж достатньо, я думаю, що будуть громади, які будуть закривати школи чи садочки. Але це будуть їхні особисті рішення, як громади на місцях, про ті чи інші садочки чи школи. Важливо, щоб в садочках була і в школах якісний рівень освіти, якісний рівень догляду, якісний рівень і сучасний рівень освіти, який зараз є. Він має бути просто усюди. Тому це в першу чергу треба ставити номер один. Міста, громади мають бути європейськими. Це як? Це коли є якісь проблеми, і вони не вирішуються тисячами листів, а вони вирішуються якимось дзвінками на гарячу лінію, чи просто можна написати голові громади в Фейсбуці. Це коли голови громад сприймають своїх мешканців просто, елементарно, без лишніх оцих прошарків бюрократії, які зараз є. Просто побачили на вулиці, давайте проговоримо проблему. Так, я впевнений, що ми такий приклад показуємо. Як мінімум, можу навести приклад в службі справах дітей. У нас була ситуація з дівчинкою. Довго не змогли придбати їй квартиру. Чому? Бо тих коштів, які ми виділяли, як по обласній програмі, їх було недостатньо. У нас є обмеження певні. Але в неї було настільки сильне бажання, що вона просто на вулиці підійшла до мене, підійшла до керівника нашого управління, каже: «Слухайте, допоможіть». Ми зібрали всіх, хто може допомогти, знайшли кошти, і вона зараз вже живе в власному помешканні. Це вдалося. Так, можу подякувати свідомому сільському голові Малихо, який виділив велику частину цих коштів. Але разом ми змогли дійти консенсусу. Так, по програмі є деколи нюанси, коли сума не може бути, вона є обмежена. Але коли в тебе є близький контакт з цими людьми, то ці питання можна точно вирішити. Наскільки ми близько до таких європейських міст, громад? Я думаю, нам ще трошки далеко, але нові керівники, які будуть зараз заходити в громади, вони зобов'язані такими бути. Та це й стосується і депутатів. Якщо вони будуть закриватися там в своїх кабінетах чи просто не реагувати, ну от вони тоді не якісні, вони тоді не потрібні. Тоді потрібно піднімати питання того, чи вони на своєму місці. Що ж, я дякую вам. А глядачам нагадаю, на сьогодні в гостях був Юрій Холод, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації та кандидат на посаду до Львівської обласної ради. Дякую вам. Дякую.